Приповідка про старого кенгуру. Не завжди кенгуру був такий, яким його ми бачимо тепер. Це було зовсім інше звірятко. На чотирьох куценьких ніжках, сіре, пухнасте і дуже пихате. Потанцювавши на пагорку посеред Австралії, він подався до маленького чародія Нка. Прийшов він до Нка о 6-й годині ранку, ще до світанку, та й каже: «Чуєш, Нка, зроби мене не схожим на всіх інших звірів, і то сьогодні ж, до 5-ї години дня». Підскочив Нка з піщаної відмілини, де він сидів, та як закричить: «Забирайся геть!» Але кенгуру був не лише сірий, пухнастий, а й дуже пихатий. Тому, потанцювавши на краю скелі посеред Австралії, він подався до середнього чародія Нкінга. Прийшов він до Нкінга о 8-й годині ранку, вже після сніданку, та й каже: «Нкінге, чуєш, Нкінге, зроби мене не схожим на всіх інших звірів, зроби так, щоб я уславився, і то сьогодні ж, до 5-ї години дня». І кенгуру тупнув ногою. Вискочив Нкінг із своєї нори в густій колючій траві, та як закричить: «Забирайся геть!» Кенгуру ж був сірий, пухнастий і дуже пихатий. Потанцювавши на піщаному схилові посеред Австралії, він подався до великого чародія Нконга. Прийшов він до Нконга о 10-й годині ранку, ще до обіду, та й каже: «Нконге, зроби мене не схожим на всіх інших звірів, зроби так, щоб слава ганялася за мною, і то сьогодні ж, до 5-ї години дня». Вискочив Нконг з маленького солоного озерця, в якому купався, та як закричить: «Гаразд, зроблю!» Гукнув Нконг Дінго, рудого пса Дінго, завжди голодного, завжди брудного. А гукнувши, показав на кенгуру та й сказав: «Дінго, чуєш, Дінго, прокинься, Дінго, бачиш отого танцюриста на гірці? Він хоче слави, він хоче, щоб його славно-преславно поганяли. Отак і зроби». Підскочив тут Дінго, рудий пес Дінго, підскочив та й каже: «Кого? От того пацючка? Зараз!» Метнувся тут Дінго, рудий пес Дінго, завжди голодний, завжди брудний, і, роззявивши пащу, схожу на цеберко, помчав до кенгуру. Метнувся геть пихатий кенгуру, побіг чим дуж на чотирьох куценьких ніжках, немов той кролик. Біг кенгуру через пустелю, біг через гори й долини, біг через ліси й поля, по колючках, по купинах, біг, аж поки в нього заболіли передні ноги. А що йому було робити? Адже слідом за ним біг Дінго, рудий пес Дінго, завжди голодний, завжди брудний. Біг, роззявивши пащу, схожу на бездонне барило. Він не наздоганяв кенгуру, але й не відставав, а тільки біг та біг. А що йому було робити? Бо все ще біг старий пихатий кенгуру. Він біг під деревами, біг серед чагарників, біг по високій траві, біг по низенькій травичці, біг через тропіки рака та козирога. Біг,
аж поки в нього заболіли задні ноги. А що йому було робити? Бо за ним гнався та гнався Дінго, рудий пес Дінго, все голодніший та голодніший, що вже роззявив пащу, схожу на темний, порожній льох. Він не наздоганяв кенгуру, але й не відставав від нього. І так вони добігли до річки Вольгонг. А на тій ріці не було ні моста, ні порома, і кенгуру не знав, як йому перебігти на той бік. Тоді він просто сів на задні ноги і поскакав. А що йому було робити? Спершу він скакав на 1 метр, потім на 3, а потім на 5. І ноги в нього ставали міцніші, і ноги в нього робилися довші. Він не мав часу перепочити, він не мав часу перекусити, хоч як йому того хотілося. Бо й досі біг Дінго, рудий пес Дінго, страшенно спантеличений, страшенно голодний. Він біг і чудувався, які ж то сили земні чи небесні змусили старого кенгуру скакати. Бо той скакав, мов коник, мов суха горошина в горщику, немов новий гумовий м'ячик у дитячій кімнаті. А що йому було робити? Він підібігав передні ноги і скакав лише на задніх. Він випростав для противаги хвіст і так скакав через широке плоскогір'я на ім'я Дарлінг Даунс. А що йому було робити? Бо й досі біг Дінго, стомлений пес Дінго, все голодніший та голодніший. Біг і дивувався, біг і чудувався, коли ж уже оті земні, а чи небесні сили змусять старого кенгуру зупинитись. І ось тоді із своєї соляної купелі вийшов Нконг та й сказав: «Зараз точно 5-та година!» І сів тоді Дінго, бідолашний пес Дінго, завжди голодний, завжди брудний. А сівши, висолопив язика та й завив. І сів тоді кенгуру, старий пихатий кенгуру, сів просто на хвіст, немов доярка на стільчик. А сівши, сказав: «Який я радий, що це вже скінчилось!» Тоді сам Нконг, завжди ввічливий Нконг, сказав: «А чому ж ти не дякуєш рудому псові Дінго? Чом не дякуєш йому за все, що він для тебе зробив?» І сказав кенгуру, стомлений, старий кенгуру: «А завіщо? Він прогнав мене з тих місць, де я провів дитинство. Він не дав мені вчасно пообідати та повечеряти. Він спотворив мені ноги і усього мене, що й не впізнати». Та Дінконг промовив: «Може, я помиляюсь, але ж хіба не ти просив мене зробити тебе не схожим на всіх інших звірів? Хіба не ти просив, щоб за тобою славно попобігали? А зараз точно 5-та? «Так», – сказав кенгуру, «але краще б я не просив тебе. Я думав, ти почаклуєш. Я думав, ти почаруєш, а ти взяв та й насміявся з мене». «Насміявся?» – крикнув Нконг із своєї густосиньої купелі, куди він знову заліз. «Ану, лишень, повтори ще раз, що ти мені сказав тількино? І тоді я свисну Дінго, і він ганятиме тебе, аж поки ти впадеш без задніх ніг». «О, ні! Ні!» –
сказав кенгуру. Я перепрошую. Ноги – це все-таки ноги, і без них не обійдешся. Я хотів лише пояснити вашій ясновельможності, що від самісінького ранку нічого не їв, і в животі у мене бурчить. Еге ж, додав Дінго, рудий пес Дінго, і в мене теж. Я зробив його не схожим на всіх інших звірів, але хто ж попіклується про мою вечерю? То Дінконг сказав їм із свого соляного озерця: приходьте завтра, і я вас вислухаю, а зараз я хочу купатись. Так старий кенгуру і рудий пес Дінго залишились одне проти одного посеред Австралії, і кожний з них казав: це ти винен, що я голодний. Ні, ти, це ти у всьому винен. Вони все сиділи і сиділи посеред Австралії, все сперечаючись і сперечаючись.